Когорта талановитих і успішних дітей збирається у Шосткинському міському центрі естетичного виховання, аби презентувати свої надбання. У фоє гостей зустрічає дитячий духовий оркестр «Юність». Грати на ньому не дуже складно, якщо захотіти, все зможеш. Одна з учасниць «Юності» Софія обрала для себе мідний духовий інструмент. Валторна завдячує своєму походженню сигнальному рогу мисливців. Дівчина з цікавістю підлітка відкриває для себе світ музики і дякує педагогам за можливість розвитку. У нашому колективі приблизно 20 чоловік. Я дуже люблю сюди ходити, бо тут цікаво і мені сам по собі цей інструмент дуже подобається. Мені подобається грати, мені подобається сюди ходити. Я дуже полюбляю виступати, ходити на сольфеджіо і мус-літературу. В рамках обласного соціально-освітнього проєкту «Кожна дитина має право», що спрямований на забезпечення прав на позашкільну освіту і розвиток творчих здібностей, діє обласна естафета «Позашкільна освіта Сумщини 49+». Назва естафети, як жартують організатори, означає не вік педагогів. Насправді знак «плюс» передбачає розширення мережі закладів позашкільної освіти. На момент старту проєкту на Сумщині діяло 49 закладів позашкільної освіти. У нас в області 55 закладів позашкільної освіти. І це не межа. Я впевнена, до кінця нашої естафети нас буде мінімум 60. Я впевнена, що ті, хто сьогодні на сцені, вони підписались під той успіх, з яким крокує система позашкільної освіти нашої області, теренами України, теренами всього світу. Ми успішні. Тому що наші діти багато працюють, ми успішні, тому що наші педагогічні працівники не зупиняються на досягненому, а дивляться вперед і завжди знаходять нове, перспективне і цікаве для наших дітей. Я бажаю всім вам успіху, бажаю всім нам бажання працювати і бажаю, щоб такі керівники, як у місті Шостка, були в кожному місті і районі нашої області. Такі керівники, які сьогодні очолюють Департамент освіти і науки нашої області, були в усій Україні. І тоді наша держава буде такою, на якою вона заслуговує бути, найкращою в світі. 40 тисяч – стільки учнів і педагогів закладів загальної, середньої та позашкільної освіти взяли участь в естафеті впродовж 2019 року. Конкурсно-пізнавальні та екскурсійні програми, краєзнавчі стартапи, інтерактивні ток-шоу, селфі-марафони, учнівські краєзнавчі конференції – безліч заходів, в яких вихованці мали змогу проявити себе творчо. Естафетний кубок і книга вже побували в закладах освіти 34 адміністративно-територіальних одиниць Сумщини. Після Кролевця естафета дісталася Шостки. На черзі середина Буда. Ми вдячні, що ви приїхали до нашого міста подивитись на рівень нашого позашкілля, а він буде найвисокий, правда? Покажемо клас! Без образ і сліз в очах озерних.
Свою любов до рідної землі діти висловлюють у піснях та хореографічних виступах. Thank you.
14 років, я займаюся вже 10 років у колективі «Жерельце» і планую стати хореографом. Це дуже старанний і дружній колектив, який завжди приймає участь у якихось конкурсах, концертах і різних подіях. Сильно подобається, він завжди займає перші місця. Ми їздимо по різним странам. Там. А де вже були? В Турції. Сьогодні виступають у своєму місті, від цього, зізнаються, хвилювання ще більше. У виконанні народного художнього колективу, ансамблю народного танцю «Джерельці» та фольклорного ансамблю «Любисток» «Веснянки». Вже дуже багато років займаюся в цьому колективі. Ми полюбляємо народні пісні. Також дуже багато в нас перемог є і міжнародні, і обласні. Мені подобається тим, що ми вивчаємо нові пісні і легенди про людей. А мені подобається цей колектив, тому що тут багато дітей і навчаюся народного співу. Моєму колективу вже в цьому році 25 років. Дуже багато дітей пройшло через колектив. Ми вивчаємо старовинні народні пісні, обряди, а також сучасну дитячу музику. Діти дуже люблять. Ми самі збираємо по селах фольклор, часті гості фестивалів, конкурсів. Я
сама дуже люблю українську пісню і навчаю дітей, щоб вони також поважали, цінували нашу історію, ну і співали добре і вірно. Цьому і навчаю. Треба от дійсно зачепити душу дитини, щоб вона зацікавилась цією сторінкою нашої історії. Бо багато навколо сучасної музики, і це все діти бачать, чують. І тому, якщо я сама поважаю це мистецтво, сама співаю, то, і, звісно, і діти заспівають і будуть поважати. Так що нашому колективу в цьому році, дай Боже, 25 років, чому я дуже радію. Формування регіонального позашкільного освітнього простору через популяризацію сучасних напрямів позашкільної освіти. Головна мета естафети, говорять освітяни. Зі святом шосткінських позашкільників вітає директор обласного департаменту освіти Вікторія Гробова. Це людина, керівник з великої літери, який віддає і серце, і душу дітям. Я вам скажу, як керівник структурного підрозділу обласної адміністрації, таких керівників можна порахувати, ну, от на руках, вже на ноги ми не будемо там рахувати. Микола Петрович, я дуже вам дякую за таке відношення, за те, що у вас діти, вся освіта у вас в пріоритеті. Я вам дуже дякую за ті покази. У нас діти найкращі, правильно? Вітаю. І місто Шостка, і Шосткінський район, ви молодці. Ви розкриваєте такі таланти, які, мабуть, не здогадувалися ні батьки, ні бабусі, ні дідусі, коли приводять до вас дитинку. Ви так, як ото з джерела достаєте талант поспівати, потанцювати, виліпити, поговорити, технічні якісь здобуточки. Розкриваєте все, що може бути там юних натуралістів, юних техніків, все. Ви бачите дитинку просто от як рентгеном. І ви розкриваєте, розкриваєте, розкриваєте. Я вам дуже дякую за це, що у вас такий поклик є і така фаховість це робити. Дорогі діти, я от звертаюся зараз до вас, і коли сказали за 49, я думаю, ну чого не 9? Я згадую своє дитинство, коли я збігала, чесно кажу, з музичної школи на футбол і на байдарки. І це було просто щось таке феєричне, бо хотілося охопити все. Я от бажаю вам, охоплюйте все, що можливо. Будете успішними і щасливими, я вам кажу точно. Щасливими цих дітей робить і можливість виступати на сцені, даруючи свій талант глядачу. Я записала спеціально в народний колектив, бо мені дуже подобається народна творчість. Я люблю дізнаватися про різні країни, і саме з танцем я можу дослідити інші країни. Естафета завершиться у листопаді 2019-го, а вже у лютому 2020 року на обласному святі кожна дитина має право підіб'ють її підсумки.